Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Щоб зросла за взяттям міць! Щоб зросла за взяттям міць! Пали вогнем життєтворчим всю хвилість у серці моєму! Пали вогнем життєтворчим всю хвилість у серці моєму! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! Слава Україні! Героям слава! По молитві! По молитві! Конечно, это наша все. Девчонки, люблю я вас. Буду кричать. Возвращайся. Все. Просто возвращайся. На Фейсбуке. Да. Обязательно. Просто я розумію, що це потрібно тільки, мабуть, мені поки що. Більшість людей не розуміють, що у нас іде війна, я це розумію. Тому хочеться просто допомогти тим хлопцям, які там знаходяться. Не все. О, клас. Я не можу сказати, що гордість. Не можу сказати, що страх. Я даже не знаю, які це емоції. Це якесь, ну, хвилювання таке, що я не знаю, як це сказати. Це просто хвилювання, не знаю, що буде попереду. Я вчора Ціле літо на воєнкомат ходив, і нарешті збулась та мрія. Я пам'ятаю останній ранок на Майдані, коли носили поранених. Такий патріотизм був, що просто живі завидували мертвим. Але я знав, що Бог дав нам життя, щоб ми її сьогодні використали для України. Герої! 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 Приємно такий заряд енергії. Хочу подякувати всім людям, які прийшли з добрим словом, нам сказали. Що для добровольців означає, що така підтримка народу? Ну, ми ж їдемо туди захищати народ, а ви нас підтримуєте. Я буємо! У нас двоє діток. І страшно, і я кажу, що він їде за нас. А ви його не зупиняли, не відмовляли його? Ні. Він, по-перше, не сказав, що він сюди їде. Сказав вже в останню чергу, як вже все пройшов. Трошки бідно було, але його підтримують, це його вибір. Це наш вибір.